СБУ затримало диверсанта, який разом із поплічниками планував низку терактів на території Одещини. Затриманий житель Іллічівська розповів, що після вибухів група мала захопити адміністративні будівлі обласних органів влади в Одесі. Під час обшуку зловмисника вилучили цілий арсенал зброї, зокрема, два ручні кулемети, автомати, снайперську гвинтівку, 5 глушників, 5 тисяч набоїв різного калібру та 7 одиниць холодної зброї. Зловмисникові загрожує до 12 років за ґратами.